Камень. Да. На вухатий камінь ходили. А це музикальна така. Так, колись весільна музика була собі така. Скрепка, цимбали, бубен і сопілка. Ага. Це наша гуцульська. Ну це саме називається сопілка, оце. Так. Ага. Пальці не роблять, я таке мало що роблять. Якщо я буду. Я розкидаю знаки. Все одно ми отримуємо задоволення, дядь Міша. Хочу сопілки попробувати, Андрій, грати. Де то маленьке. А він вже має з минулого року ваші сопілки, навіть подвійно. Женя, граєш вдома? І як? Подобається тобі те, що ти робиш? Цимбали. На цимбали вже ця рука так не робить. І що? Що буде грати, як я вже не... Робити, що робота робить. Роботу, а. Зараз якісь ліри роблять. А що ти бачиш? Дуже добре, то нічого. Нічого. Скільки важить цимбали? Важить по вагу, по весу, скільки вона? То може важити по-всякому. Є ж на ногах, на підставках. А від чого залежить? Ну, залежить від можеш... того. Ці цимбали маленькі, так. І коротенькі, і вони вузенькі. Бо тут бачите, по 5 струнів на одному буньці. А є, може бути, 6, може бути, 7, і воно поступається. Треба більше. Ага. Так. І зато вони широкі бувають. Можна на 2-3 октаві цимбали. Оце такий проскіший май. Ну, я дивлюсь просто, що мотузка – це для того, що носити його. Носити. А як грати, то потрібно десь ставити. Як грати, то на коліна ставити. На коліна ставити. Цимбалі. А як десь до зустрічі, бо що, то ставити, то так собі, о. Та й собі такого, бачите? Ага, так. Виходить звідсиля, оце з цих дірочок. Звук звідкиля йде. Ну, та тут є, оце називається голосник. Ці, а оці бокові, це ж теж? А це ні, це для форми, це різьба така. Тобто тільки оці?
Так, так, ага. Так, голоснець. Так. Не спеціально для голосу. Прибери оцю сонечку, потягну. О, так. А на ту сторону. А. Ну, та то він робить усі ті шундри, робить, хроматичні, а це. Я лише такі. Ну, концертні я бачив, були теж як стіл цей, такий великий, таких на ногах. Так, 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 шундри такі, так. А тут струни які? Сталеві? Сталеві мають бути обов'язково. Сталеві. Але це струни присилають з Німеччини, бо нема на Україні таких. Немає? Не виробляють? А, є. Ні, ну то, що не виробляють, то ладно, їх і купити не можна, напевно. А скільки часу зробити таку цимбалу? Якщо робити так, взятися, то треба 40 днів робочих виробити. 40 днів, а? Так. То дуже багато роботи. А то тут, дивіться, зараз перше зв'язати нижню дяку із цим, з цими балоницями об'єднів зараз. О, бачите? Тут усе в замке. Ага. Тож тут усе запасувати, то дуже. Дуже бере роботи часу. Нема там. Ні, добре, дай сей. І воно ж тебе якими тим. А вони так мають бути, що коли тягне, воно терпить дуже багато тягне. Так що кажу, що цимбали тягнуть за пару коней. За пару коней? Так. Якщо ну, десь на цих маленьких 100 струн, і кожна натягнута. Так, більше їх 100. Ну, я насчитав 105. А може так, так. І вони всі однакової товщини. Струни? Там повинні бути на оцях. Так, ну, длина різна. І об'єм так по-разному звучить акуратно. Мені кажеться, що там різні товщини, да? Чи однакові товщини? Струни? На оцях, о! Це басе. Вона ж відцю сюди, то повинно бути товстіше. Так. 0,7 може бути. А тут уже чим сюди вище, тим тонче. Ну хорошо, а раніше, якщо не було цих з Германії металевих, що ви робили? З чого робили? Струни? Струни, а то були, з радянської влади були. Вони були прості, такі ржавіючі. А це не ржавійка. Це не ржавійка. Так. Ну, а добре, якщо ще взяти до радянської влади, ще раніше, що ви робили? Ну, та то якісь троси десь добували, такі тросики були, та й то з того виробляли. Чому, що кишок робили, да, щось? Так. Да? Так. Угу. А що за дерево це, осина? Усе явір, крім цієї дяки верхньої. Це смерека. Смерека і явір. Угу. Усе явір, це балонець із оце. А я вірю за те, що він шо? Твердий. Так. Ну, що, ти бала дерево? Ну, щось, музика з явора, щось вона і дзвенить краще. А, ну, музика. Таке, і робота, воно краще виходить. Він на роботу дуже такий, ясно, ну, да? Чемний такий. Явір. Так. І скрепка так. Що таке? Явор. Кажуть клен, але то клен є друге дерево. Клен м'якше. Ні, то явір, то явір, да. Так. Ми розуміємо різницю. Ну. Так. А тут є явір? Ні. Є, та йой, та явор у нас є. Та йой, та багато. Є, явора в нас є. Mm-hmm.
ще робить, але це вже трохи шкодую, але нічого не поможе. А то тому, що ви держали лівою рукою, да? Коли били правою молотом? Я б'ю молотом, да? Чому ти так сховати його дрочку. А ця ти має бути рука, дай цього там пішов. Він ось тут вдарив, а там вдарився, і руки дуже дуже. І це воно потім вдарився. Рука дуже терпе тут. Можна, можна. Ця слабша, бо це ж ви вдарите, як він може. А тут так, таким током. Вона потім... Ну так, воно в Німці було так просто. Їм було дивно, що... Я ковалем бо читаю музиканту. Ні, нічого не бери, двомя ручками і так от. Нікуди не годи. Нікуди не мали, а? Хоче поверніть собі так, ага. Ні, малеча хоче. Малеча хоче попробувати. Добре, давайте. Дядь Міша, я вас слухаю і відчуваю, що головне в житті – це любити свою справу. Бери, пробуй. Що-небудь. Будь-що, або тільки любити. Це заспівати, це що то треба любити, ви тоді будете... Бо я дивлюсь, ви любите це просто, те, що ви робите. Я все люблю. Люблю косити, люблю і що-небудь робити. До цього берусь, я маю дуже охоту до того. Чистаки, я знаю. Дай Божку зроблю, що я такий, що я. Ну і вікно зроблю, все, я буду все. Але вам подобається процес, то, що ви робите? Подобається. Подобається все робити просто, будь-що. Що подобається? Я зараз вам покажу таку маслобойку. О, давайте. Просто покажу, це да. Не... То ви зробили, так? Сам зробив, так. І в мене дві, але...